Ну і справді ми з вами так говорили вже про те, що тільки очевидно починає закипати в Афганістані. Ну я не знаю, чи багато хто з експертів, знаєте, проводить паралель там між Афганістаном і Україною, там порівнюють ці ситуації, якимось чином інспірують. Як вам видається, чи схожа в чомусь тут історія, чи варто нам тут добре, знаєте, так під лупою дивитися на поведінку Америки в цьому питанні? І ці теракти, це про що сигнал Америці? Ключовий висновок з усієї цієї афганської історії – це те, що американські солдати за когось просто так гинути не будуть. Так. Ось це головний висновок. Це висновок дуже важливий, особливо для тих експертів, які розповідають, що Донбас або Крим треба вирішувати це питання війною. Ну, не вийде. Тому що американці не готові гинути не за свої інтереси, або просто так, там, за рахунок того, щоб когось підтримати. Якщо тут нема стратегічного бачення американської держави, прив'язки до безпеки безпосередньо Сполучених Штатів Америки і так далі. Ось це, я думаю, ключове. Все решта, ну вибачте мене, ну Афганістан – це зовсім інший кейс, Україна – це зовсім інший кейс. Тим паче, що питання, ну там намагаються нібито там питання корупції починати розповідати і так далі. Ну, вибачте мене, тут же ж не американці це придумали. Це просто історія дипломатії так склалась. Якщо ти ефективний партнер, з тобою працюють. Якщо ти не ефективний партнер, з тобою не працює. Тут я не можу сказати, що це афганський кейс. Та скільки таких було прикладів в історії? Тобто, ось це я вже не ототожнюю. Ключове все ж таки ось це, що американські військові десь висаджуватись, там, як це люблять, знаєте, там, в лапках експерти розповідати, ось американці всюди зайдуть, там, вирішать, там, зрівняють. Зачистять. Так. Ну, це не так. Це не так, і це треба розуміти. Цей тренд вже існує в американській зовнішній політиці більше 15 років. Тому що війна в Іраку, війна в Афганістані, вона понесла в першу чергу, окрім людських втрат, шалені економічні втрати для Сполучених Штатів Америки. Тому висновки зроблені, і треба розуміти ще одну річ. Вона не лише стосується України, а глобально йде трансформація зовнішньополітичного підходу. Якщо американці на початку нульових хотіли самостійно вирішувати певні регіональні питання, сьогодні очевидно, що американці кажуть, ми лідери, йдемо разом зі своїми союзниками. І це якраз яскравий приклад. Зараз самостійно американці не будуть вирішувати цю всю історію. Я думаю, що вони активізують всі механізми в рамках НАТО, в рамках широкої коаліції. І, до речі, антитерористична коаліція під головуванням Сполучених Штатів Америки, яка веде бойові дії в Сирії, ось це якраз приклад того, що так, ми лідери, ми перші, однак ми без своїх союзників робити нічого не збираємось. Нехай кожен вносить свій вклад у вирішення регіональної проблеми.